А вони на зелений, кажуть, переходили? Я не бачила, я не була, я була вдома тоді. Я не бачила, я не можу чого сказати. Я тільки почула, що знову в нас же отут аварія була така страшна. А вчора кажуть, знову, що це вже за біда така? На це нашествие якесь на нашу білу криницю. Що там теж людина загинула, і тут дві дівчини. Я вже потім питала, це чужі дівчата. Вони десь роблять в гощі, робили. У гощі, оце де одноразові халати шили. То вони робили. Вони, може, їх 2 місяці вони, мабуть, тут живуть, так мені казали. То їх тут мало хто знає, бо вони тут недовго живуть, вони не місцеві. Вони просто тут знімали квартиру. А хто вони, то я не знаю. А як вони на зелене світло переходили? Так, да, так, да, говорять, що на зелене, на пішохідному переході. А це якісь місцеві жителі були? Вони тут знімали квартиру. Разом жили? Так, да, так. Да.